Кропивничанин Семен Кушка давно прагне змінити централізоване опалення на автономне. За тепло сплачує понад 2,5 тисячі гривень на місяць. Заяву подає вже вдруге, торік йому відмовили. Ми вирішили зробити індивідуальне отоплення, тому що холодно, поздно дається тепло осінню і до подачі тепла нам в квартирі холодно. І рано відключається тепло. Сказали, якщо один або два чоловіка залишилися на стояку, звертатися всім стояком в місті. Аби отримати дозвіл на від'єднання, потрібно звернутися до Центру надання адмінпослуг у міській раді. Його координатор говорить, процедура швидка, зручна і не треба ходити кабінетами. Відвідувачі ЦНАПу приходять до нас на рецепцію, беруть бланк заяви і заповнюють її. До заяви докладають копію паспорта, коду, потім документ на квартиру, що вони власники квартири. І разом, якщо це постояку громадяни, тобто вони всі разом приходять і подають заяву. І потім адміністратор реєструє і передає секретарю міжвідомчої комісії на розгляд. В минулому році ми прийняли, наші адміністратори прийняли більше 4 тисяч звернень від громадян, від наших кропивничан. В цьому році ми прийняли вже більше 1000 звернень. Невдовзі опалювальний сезон вже закінчився, і невдовзі почне працювати міжвідомча комісія. Ці заяви приймаються протягом року, незалежно від того, триває опалювальний сезон чи він завершений. Єдине, що комісія засідає лише в міжопалювальний період. За цією процедурою кропивничани звертаються за дозволами вже кілька років. Вносити зміни міськрада поки наміру немає. Проте через загальну розбалансованість централізованої системи опалення комісія повинна уважніше розглядати питання від'єднання абонентів, наголосив міський голова Андрій Райкович. 9 квітня 2019 року закінчився опалювальний сезон в місті Кропивницькому. В міжопалювальний сезон, як і традиційно в минулих роках, у нас розпочинає роботу міжвідомча комісія, яка надає право на встановлення індивідуального газового чи електроопалення для мешканців, для власників квартир, які є в місті Кропивницькому. Ця комісія орієнтовно буде працювати з 1 травня 2019 року і буде розглядати ті заяви і звернення мешканців міста, які звернулися за отриманням такого дозволу. Ми повинні чітко переглянути склад комісії, яка долучена і наділена повноваженнями дозволів на автономне опалення. І ми повинні вже громаді прозвітувати, коли розпочинає роботу дана комісія. Для кропивничан, які не отримали дозволи в міській раді, вже шукають альтернативні варіанти теплозбереження, наголошують посадовці. Зараз всі виконавчі органи міської ради профільні, це і департамент економіки, і головне управління житлово-комунального господарства, працює над розробленням нової схеми теплозабезпечення нашого міста і вишукує альтернативні види опалення, подачі опалення до установ бюджетних, до приватних квартир, які на централізованому опаленні. Розглядаються варіанти і модульних котелень на мікрорайонах, і також розглядаються варіанти модернізації тих котелень, які в нас є на території міста. Марія Староста, Алла Зайферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.